Вітаємо! Вітаємо! Зустріти маму з новонародженими немовлятами прийшли рідні, друзі та бойові побратими батька дітей Богдана Тленюка. Він загинув на Авдіївському напрямку через влучання дрона, так і не дізнавшись, що дружина вагітна. Василь і Тетяна Тленюки – батьки загиблого військовослужбовця. Дуже велике щастя, то не описуємо, як кажуть, то переживаємо дуже за внучків наших золотих. Дуже хотів правнуку дітей, страшно. Ну він там, він їх буде оберігати з небес, і ми певні, що він вже зараз вже тут, коло нас. Чекав народження брата і сестри і молодший син Світлани від першого шлюбу Олексій. Братик, ну він дуже схожий на тата, він такий спокійний. Сестричка, ну вона більше схожа на маму, всяка така призглива. Любить трохи покричати, поплакати. Хлопчика буде звати Артур, від король Артур, а дівчинку буде звати Ангеліна, від слова ангел. Це просто неможливо передати словам. Це ж радість. Це ж тримати в руках сердечка свого чоловіка, свого коханого. Це просто щастя. Єдине, чого мені не вистачає, це його. Це його. Якби він був поряд з нами, це було б, ну, це була б просто сказка. Побратим наш загинув, вирішили ми зробити приємне жінці і привітати жінку з народженням дітей замість нашого побратима. Він був дуже радий цьому, дуже був радий. Він, напевно, би скакав до сьомого неба. Ну, він не знав цього. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.